Вчитися бізнесу з малку. Як вдало заробляти гроші, придумати успішний бізнес-план і правильно обрати свій кар'єрний шлях. Цьому тепер навчають зі шкільних років. Поки що фінансову грамотність викладають у школах як факультатив, чи пропонують молодшим класам на вибір як гурток. Цьогоріч оновили програму і випустили новий посібник. Репортаж Оксани Цибулі. Шевченківський район столиці став осередком фінансової грамотності. Цей курс за вибором тут викладають у 9 навчальних закладах. Ми завітали на урок до старшокласників 163-ї школи. Знайомтесь, це Діана Слюсар, викладачка фінансової грамотності. Вона є одним із експертів, що працювали над створенням посібника «Фінансова грамотність». І тепер за ним викладають в українських школах. Доросле життя у вас починається вже тоді, коли ви осмислено починаєте думати про те, яким же чином стати фінансово незалежним для того, щоб не залежати від ваших батьків. І шукаєте різноманітні шляхи для подолання цієї відстані. Тему уроку «Зайнятість і підприємництво» педагог розкриває так, що учні починають думати, ким стануть у майбутньому і що потрібно зробити для цього вже зараз. У цьому їм допомагає розібратися спеціально підібраний тест. Він визначає, чи є у дитини лідерський хист, а отже здатність відкрити власну справу. І навпаки, бажання стати найманим працівником. Якщо учень не хоче брати на себе великої відповідальності. Найамбітніші в класі Софія і Марина давно для себе вирішили – стануть підприємцями. Півроку тому назад я прокинулася, зрозуміла, що в мене дуже багато речей вдома, яких я не ношу, і вирішила створити сторінку в Інстаграмі, свій власний магазин та продавати їх. Також я беру речі у своїх знайомих, у інших людей, також продаю їх. І напевно, я б займалася цим все життя, тому що мені подобається це. У Бразилії є відомий футболіст Пелє. І ніхто не знає там, хто в них зараз президент, але всі знають, хто такий Пелє. Тому що він побудував дуже багато шкіл, допоміг людям. Тому і я хочу допомагати людям. Будувати якісь школи, дитсадочки, бібліотеки. Учні на реальних прикладах вивчають переваги та недоліки усіх форм зайнятості. Разом прийшли до висновку, що фрілансери через неофіційне працевлаштування не мають лікарняного, отримують сіру зарплатню, тож не можуть розраховувати і на велику пенсію. А щоб відкрити власну справу, потрібно щонайменше написати бізнес-план. Але найголовніше – запропонувати товар, який буде поза конкуренцією. Безумовно, повинні прорахувати, спрогнозувати, який же буде результат. Чи заробите ви гроші взагалі-то? Чи ви програєте повністю? На жаль, є така ситуація, коли люди практично не враховують певні недоліки, не враховують певні деталі і отримують наступний показник. 90% бізнес-проєктів, на жаль, потерпають від краху. Наприкінці уроку учні за допомогою вчителя називають професії, які незабаром відійдуть у минуле. Вантажники, таксисти, водії громадського транспорту, офіціанти, перекладачі, касири, бортпровідники, охоронці, мерчендайзери та бухгалтери. Такі знання 10 та 11 класникам точно стануть у пригоді. І це лише початок ознайомства з темою зайнятості. Крім того, учні ще мають освоїти операції з валютою і як на цьому заробити кошти. Що таке гроші, які їх функції, які вони виконують ці гроші, і як вірно, правильно користуватися грошима для того, щоб, знову ж таки, не просто їх накопичувати, свої статки, а вміти відрізняти накопичення від того, що гроші повинні працювати як гроші на людину, а не просто лежати в якійсь банці. Учителі певні, фінансова грамотність має стати обов'язковим предметом у всіх школах. Не тільки Києва, а й України. З відповідною ініціативою педагоги звернулися до міністра освіти і чекають позитивного рішення. Адже лише цей курс спроможний навчити дітей фінансовій незалежності, чого так бракує для розвитку сучасним дітям. Оксана Цибуля, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».